Слава Україні! День в Одесі та Одеській області проходить під сигнали повітряної тривоги. Але дякуємо нашим силам протиповітряної оборони за те, що тримають і вартують наше небо. Найкраще небо у світі. Селище Біле, Ізмаїльського району Одеської області, більш знане як острів Зміїний. Змієбаївка, як сьогодні ми вже можемо називати цей клаптик української землі. Клаптик, який рашисти намагаються перетворити на певний плацдарм, щоб ще більше загрожувати Одесі та нашій області. Але наші Збройні Сили били і продовжують бити там ворога. Хоча за останніми даними, наприклад, у західній частині Кримського півострова, тимчасово окупованої території нашого українського Криму, противник нарощує сили протиповітряної оборони. Це теж один комплекс завдань щодо острова Зміїного і тимчасово окупованої території Криму. Ми розуміємо, що залишається висока ймовірність нанесення ракетних ударів. Повертаючись до Зміїного, то треба сказати, що дійсно, завдяки діям наших військових моряків, загорілося судно тилового забезпечення Всеволод Бобров. Одне з найновіших у російському флоті. Кажуть, що чалапає до Севастополя. Наразі ця інформація потребує уточнення. Але те, що йому дали Змієбаїв, там, в районі острова Зміїного, це правда. Дякуємо. Сподіваюся, це не останні здобутки, пов'язані з іменем Змієбаївки. Ворог також намагається інтенсивніше проводити повітряну розвідку. Тримаємося. І дякуємо нашим Збройним силам. І, звичайно, я буду говорити про мінно-вибухову небезпеку на наших пляжах та Чорноморському узбережжі. Будь ласка, не вештайтесь пляжами. Це небезпечно. Тому що ворог не полишив планів та мрій про морський десант. І намагається його колись там реалізувати. Ці плани ми знаємо і зробити це не здамо. Але ворог про це мріє. Будьте уважними. І ще один момент, на якому хотів би наголосити. Ворог просто закидає нас фейками. То про воду, то про одеські катакомби, то про стальканат, то про краян. З креативом у підрозділі інформаційно-психологічних спецоперацій Російської Федерації щось поганенько. Тому ми знаємо, що фейки не пройдуть. Кому що не зрозуміло, дякую, що пишете особисті повідомлення. І дякую вам за те, що підтримуєте наш бренд «Чорноморську посмішку». Нам треба триматися. Ворог не пробачить Одесі те, що вона чітко займає і буде займати українську позицію. Позицію морських воріт нашої держави. Допомагаємо Збройним силам. Тримаємось разом. Бо Україна понад усе. Бо ворогові традиційно ласкаво просимо до пекла. Слава нації! Смерть ворогам!